Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». І сьогодні ми говоритимемо із комендантом самооборони Надвірнянського району паном Василем Солтисом. Пане Василю, вітаю вас. Доброго дня. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі в районі, чим займається в цей час самооборона і що нового відбулося за цей тиждень, відколи ви останнього разу були у нас у студії? Що я можу сказати? Ми працюємо зараз в режимі тим, що ми намітили раніше, і що люди приходять зі своїми скаргами, своїми заявами, але бояться в деякій мірі навіть записувати в книгу народного болю, там є в нас на Майдані. Вони краще так словесно хочуть переказати свій біль, але ж ми ж потім не можемо звернутися до того чиновника чи до того посадовця, якщо це є слова з воздуху. Коли записана людина, є конкретна фамілія, ми беремо до уваги. Тоді йдемо до нього і на певні дії проводимо, чи співбесіду, якщо він дослухається до нас, він ці звернення самооборони, ми ж нікого не залякуємо. Та й навіщо залякувати, якщо вони є посадовці, що зразу миттєво реагують і вже до людей, які звертаються скаргами, ставляться чуть-чуть по-іншому, знають, що є кому захистити. Люди почали ставитися набагато краще до народної самооборони, от, бо того, що на початках були різні якісь незрозумілі дії, то було штаб супротиву, деякі ми координації зразу не могли співпрацювати, бо того, що ми нова структура, штаб супротиву – нова структура. Потім декілька днів ми посиділи, порадилися, зараз всі координації, штаб супротиву і самооборона, все йде рука об руку. Нема ніяких в нас вже ні стечок, як той казав, бо люди кажуть нараз на вічі, що о, ви перші розберіться в кабінетах, а потім виходьте до народу. Ну, люба структура, яка починається з нуля, і особливо навіть і до нас зразу люди зверталися, о, ви маєте зразу миттєво відреагувати, люди, так ми ж не можемо зразу так миттєво. Наприклад, люди, які прийшли в владу в Надвірну, я маю райадміністрацію, їх же ж призначали з області. Для того, щоб зняти, треба зверненням звертатися іменно в область. Але ж чекайте, поки не був призначений от обласний голова наш, то ж не було до кого звертатися. І того затягнулися певні дії, скарги, але ж вони працює юрист. В правовому полі це треба розглянути, щоб то звернення виглядало таке нормальне, юридичної площині і в Конституції, щоб ми не порушували нічиї права, то якщо ми почнемо ще зараз, в даний період часу, порушати права, потім будуть йти і на нас скарги писати в суд, що ми не в правомірному законодавстві звільняємо тих людей. Багато було звернень колективних, але ж ми вислуховували колектив, і потім ще раз йшли в колектив вислухати тих людей. Це не означає, що підписалося 15 чоловік з колективу, а в колективі 120 людей, щоб його брати на поруки. До ті часи скінчилися. Якщо є в нас люстрація влади, вона повинна бути прозора, вона повинна бути почута кожним жителем Надвірнянщини. Він має сказати своє вагоме слово. Ми маємо вислухати всіх, а то ті гасла вже один казав, що я почую всіх, ну він їх почув, але почув нас тоді на Майдані, коли почалося кровопролиття. Щоб ми не вернулися знов, не дай Боже, до тих часів, то ми будемо старатися терпіти скільки прийдеться. І ця палатка буде стояти до повної перемоги. Людям вже тепер вже ніхто не каже, що ця палатка не потрібна. Дивіться, знаємо, що самооборона здійснювала разом із працівниками міліції патрулювання. Чи зараз це продовжується така співпраця з управлінням Міністерства внутрішніх справ і з ДАІ? Ну і якщо так, то які результати це принесло? Результатів дуже багато, бо того, що якщо виходять патрулювати чи піші патрулі, чи ППСники машиною, вони коли виїжджають по рації або по телефону, мені особисто черговий каже, що там поїхали до вас, дайте зміну. Ну, ми ж даємо по два чоловіки на піший патруль, два чоловіки в машині ППСників і два чоловіки в ДАІ. Ну, були, знаєте, як то було? Було з гаїшниками, я так не побоюся цього слова, якось, чи вони боялися виїздити на дорогу?
Ми йшли до них в кабінет і реально казали, що ви не маєте щось бояти. Ми ж не даї. Це ще бракує, що ми брали зараз паличку, і самооборонці стояли на дорозі. Ну, це ж нереально, вас ніхто не звільняв. Самі вони знають, що вони мають працювати, вони получають зарплату по відношенню до нас, хто нам платить щось. Так ми ж ще не є такий підрозділ, щоб держава нас забезпечувала. Це є отой ентузіазм, і кажуть нараз, що о, самооборонці, напевно, вже гроші, зарплату получають. Та не вірте нікому. Так, коли на хліб не вистачає, але ж ми збираємо ті кошти, що кидають люди, підприємці. Нам треба якось заправити машину. Нам треба допомогти тим людям, щоб з Києва приїхали, котрі ще лишилися в Києві на патрулюванні. Є хворі, які ще по лікарнях. Ну і багато ще зараз таких якось провокацій незрозумілих, звідки вони беруться. Я думаю, що вже звикнуть, все рівно починають провокувати, починають щось самооборону ніби втиснути, але це не вийде. От дивіться, ви говорили, що працюєте зараз на те, щоб якось співпрацювати більше з громадою і для того, щоб завоювати більше довіри у громади. От знаємо, що в Івано-Франківську склалась доволі неоднозначна ситуація із правим сектором. Тобто жителі Івано-Франківська стурбовані тим, що по місті ходять люди в масках, люди озброєні, ну, тобто вони навіть не знають конкретно хто це, не видно їх обличчя, і це стривожує людей. Скажіть, будь ласка, яка оцінка ваша у цій ситуації? В цій ситуації, що я можу сказати, ви думаєте, що хіба приємно керівникам правого сектору на це все дивитися? Не можна під одну кальку рівняти, що в правому секторі якісь непонятні дії хто робить. Ну, там є в них свої служби, які контролюють, то присікають на корню. Ми ще в Києві, коли Парубій створив самооборону, ми зрозуміли, що з правим сектором, як з бійцями, які хочуть справедливості і правди, і вони будуть йти на смерть, так само, як ми. Але в кожному колективі виходить якісь непонятні дії, але вони самі це контролюють, вони прекрасно знають. А що ви думаєте, що в самообороні не приходили люди, які і мали з владою проблеми, що мали десь по молодості, по дурості, я не побоюся цього сказати, слова судимості. Але коли людина приходить і каже, так, хлопці, я хочу виправити перед громадою свою душу і викрити, якщо я піду, я буду вірою і правдою служити людям. А котрий прийде, одів пов'язку, хоч все рівно знає. Тож легше, простіше всього взяти його за руку в РОВД, там є комп'ютер, і видадуть, коли родився і що зробив, які неправомірні дії він чинив. От, контроль є, є служба безпеки внутрішня, яка займається цими всіми діями. А по правому сектору, ну що я можу сказати, час покаже, і дай Боже всім розуму, нам і правому сектору, і всім. Ви, зокрема, згадували про те, що ніякої оплати самооборона ні від кого не отримує. Сьогодні буде в Верховній Раді, тобто висувався законопроект про створення Народної гвардії. Чи оця Народна гвардія буде формуватись на основі самооборони? І чи самооборона буде мати якесь відношення до формування цієї гвардії? Буде пряме відношення мати, бо того, що вона створилася іменно в Києві. Лиш тільки ми зараз не можемо з певністю сказати, до яких силових структур нас під'єднають. Ну, вже догадуємося, але ж я не буду говорити людям зараз непровірені факти, бо вони ж мене не зрозуміють. Раз ми маємо лише правду і тільки правду людям говорити, тоді люди повірять, що самооборона – це є та структура, що вона буде вірою і правдою служити. До того, що на смерть йдемо, але йдемо за свій край рідний. Я думаю, що зараз, як вони приймуть цей закон, поставлять нас на баланс. І відповідно від Міноборони чи там від РМБО, я ще не знаю толком, будуть, напевно, якісь кошти виділяти. Бо ми ж не можемо працювати на голому ентузіазмі вічно. У нас є сім'ї, у нас є якісь обов'язки перед родинами. Ми
патріоти, ми стараємося все зробити, щоб було мирно зараз на Надвірнянському районі, щоб не пролилася капля, ну це вже за кров, я навіть боюся казати, це страшно. Але якщо Бог дасть і це все піде в нормальне русло, тоді оця структура буде вже співіснувати з силовими структурами, чи там вони якесь рішення інше приймуть. Я думаю, що самооборона як така має дуже велике майбутнє. Ну, не знаю, як воно можливо буде потім, однак мені здається, що спочатку, принаймні, свого існування самооборона повинна би виконувати якісь чи контролюючі функції, ну, тобто для того, щоб контролювати ті процеси, які ще будуть відбуватись тут на місцях. Це і як люстрація, так і призначення нових чиновників. Ну, тобто самооборона – це, грубо кажучи, голос народу. Тобто, і саме цими органами і повинні будуть здійснюватись якісь певні відповідно контролюючі функції. Ну, однак, будемо бачити, які рішення прийме Верховна Рада, і вже відповідно до цього будемо бачити, як в подальшому буде розвиватись ця структура. Знаємо, що з надвірнянців є велика кількість поранених, які зараз лікуються за кордоном. Чи знаєте ви, яке їхнє самопочуття? Чи хтось із них вже, можливо, повернувся назад? То, що повернувся, то ми б знали. Але ставлення зовсім інше за границею до тих, хто був на Майдані. Повірте мені, краще поїде людина чи в Іспанію, чи в Чехію, чи в Польщу. Вона там нічим не нуждається. Вони ставляться іменно як до героїв. На рівні обласні, і я не побоюся цього слова, бо з головним лікарем вже була бесіда, на що цього. Під нашу марку так, може багато приходити людей і казати, от я був на Майдані, а він всього один день там був. Це ж не означає, що людина поїхала, подивилася, що там робиться, поїхала назад. Це ж, я кажу, що гості 2-3 дні, а ті, хто вистрадав, зараз давати допомогу вже є. Позитивні рішення нашої лікарні районної, що хлопці лічаться, їм реальна допомога, вони не скаржаться, бо вони приходять, скільки тут з лікарні на Майдан перейти. Якби щось були якісь незрозумілі дії з боку лікарів, ми б це знали. А там, за границею, є багато хлопців, що є ще й в важкому стані. Є, це не одним днем буде лічитися, але ставлення дуже високоякісне і кваліфіковане. І ми раді за те, що нас світ весь признав. Зараз багато людей ще задаються питанням, доки стоятимуть барикади в Києві, в районах, і доки самооборона буде ще знаходитись в районних центрах, в обласних центрах, доки вона буде ще стояти на вулицях. Ну, я вже неодноразово казав і ще раз кажу, що нічого ще не закінчено. Будемо стояти до виборів, це 100%. Якщо воно рішиться, все в те русло війде, що потрібно, самооборона може зняти ту палатку, але ж як структура, буде якесь приміщення виділено, то ми ж не будемо, що ціле життя на майданах і в палатках. А може, нарешті то дадуть якийсь нам на прожиття якийсь рівень. І будемо працювати, будемо контролювати. Ми не можемо і не маємо морального права вступитися. Якщо тільки ми дамо якусь слабину, чиновники почнуть далі своїм займатися, тоді та пролита кров тої небесної сотні піде марне, а ми цього не хочемо. Контроль і дуже жорстокий контроль. Я вже говорив і на Майдані, навіщо, і ще раз повторю в камеру, я цього не боюся. Буде покараний той, хто дав взятку, і хто її взяв. І в правовому полі. Бо інакше ми не навчимо ні людей, ні чиновників не брати гроші. Думаю, що зараз під час цього, що ми стоїмо на Майдані, не беруть? Беруть. І в лікарні беруть. І в структурах. Я не буду поки називати, поки ми твердо не докажемо, що брав. Але діло в тім, що скам'янутися треба. В часи, може, помінялися лише тільки для них. На словах так ні, хлопці, забудьте брати вже. І ставитися до людей так, як Бог приказав. Бо того, що люди вже залякані до того, що вони скоро будуть пошепки говорити. Може, ми вже, якщо йдемо в Європу,
то маємо з чистою совістю йти. І почати кожен має з себе. Свої внутрішні самодисципліни, повага один до одного, контроль. І я думаю, що тоді якісь будуть вже ті зміни, що ми будемо явно бачити. Зараз надзвичайно напружена ситуація залишається ще на кордонах нашої держави. Зокрема, це південь України, схід України. Знаємо, що зараз посилили контроль і на західних кордонах нашої держави, на митниці. На кінець, в такій напруженій ситуації, можливо, звернення до наших громадян, не знаю, для того, щоб їх чи заспокоїти, чи навпаки мобілізувати, кілька слів для наших телеглядачів. Що би хотів звернутися до наших мужчин, які підлягають йти ще в військомати і воєнно, підлягають йти ще в мобілізацію. Діло в тім, що чи то наші люди такі стали байдужі, чи то просто бояться хлопці, якщо ми не будемо йти добровольцями чи по першому виклику військкомат, нема кому захищати. Ті люди, які пішли, там 10 тисяч, наскільки я офіційні дані, вони пішли, але це треба зразу допомагати новими кадрами, щоб ми дійсно могли захистити. Бодай вже Крим, я не знаю, як з тим Кримом ще буде, по крайній мірі, ми маємо кордон тримати і не допустити далі якихось агресивних дій. Но якщо ми будемо сидіти по хатах, по диванах, то буде плачевна картина. Не дай Боже, аби БТР не їздили десь по Івано-Франківській області, аж тоді вони забігають. І прошу. Тоді вже може бути пізно. Але Кійко, просимо, і ви розумієте, ніяк. Чогось ніяк. Сьогодні підходив цей наш з військкомату представник і каже: хлопці, хоч може ви якось на обстановку зміните їхні рішення, їхнє бачення, але захищати ми мусимо самі себе, в нас армії нема. Ті, хто прийшли зараз, переоділися, вони в такому стані, що вони не знають, що ще від них хочуть. Вони не вірять, що це і реальні бойові дії скоро, не дай Боже. Воно може за годину начаться, може за 2-3 дні, та дай Боже, щоб цього не було. Я не горю бажанням і з дітьми по 17-18 років з автоматом стояти десь на полі. Це одно воювати на полі, а друге, не дай Боже, в місті. Це є дві великих різниці. Начнеться хаос. А куди діти тих діточок? Ми ж не можемо зірватися, от підходять, ви розумієте? Чого ви стоїте на Майдані, їдьте в Крим. Хлопці, коли нас попросять, там ми не будемо стояти на Майдані. Ми вже Майдан один вистрадали, але ми підемо і кримському народу поможемо. По крайній мірі, татари є та нація, яка ще може сама за себе постояти. Все, що я можу сказати. Що ж, дякую нашим телеглядачам. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із комендантом самооборони Надвірнянського району паном Василем Солтисом. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую. Ще нагадаю нашим телеглядачам про те, що настав той час, переломний момент, коли кожен із нас може внести свою лепту в зміцнення нашої держави і в розбудову нової України. Не будьмо байдужими, записуємось до військових комісаріатів. Дай Бог, потреби не буде воювати, однак наразі потрібно мобілізуватись максимально, і усі ми повинні бути готові до того, щоб захистити свою державу. А поки немає потреби захищати її, то молімося за неї. На все добре.